Тим часом білоруський диктатор Лукашенко заявив, що про всяк випадок готується до війни. Так він прокоментував переміщення Збройних сил Білорусі біля кордонів з Україною та спільні з росіянами навчання. Сьогодні самопроголошений президент зібрав нараду силового блоку, яку останнім часом він збирає доволі часто. На ній вкотре розповів про свої видіння, зокрема про те, що бачить, ніби з боку сусідів проти Білорусі готують агресію. І саме для протистояння їй Україні, мовляв, і проводяться військові маневри.